Вітаю ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Мене звати Дмитро Кубець. 20 років тому нашу програму можна було б розпочати твердженням «Всі ми є членами профспілок». Сьогодні ситуація помінялася, але все ж у багатьох серед особистих документів зберігається профспілковий квиток, за котрий інколи дехто справно сплачує гроші з зарплатні. Та чи ті сьогодні профспілки, які були раніше, чи зможуть вони допомогти, якщо раптом щось? І взагалі, які задачі сьогодні вирішує наймасовіша громадська організація країни? Навіщо і яка нам потрібна профспілка? Про все це сьогодні у програмі. Жовтень 2012-го. Гірники розбили наметове містечко перед вікнами штабу опозиції у Кіровограді. Свої гроші вони вимагали від б'ютівського нардепа Костянтина Живаго. Саме його компанія «Енерговугілля» не платила людям зарплату. Одним з тих, хто днював і ночував у наметі, був Олександр Будко. Тепер чоловік відкриває банківський рахунок. Він у списку першої сотні вугільників, яким віддадуть зароблене. Та, ну, в принципі, да. Гроші для мене це гроші не малі, як для мене. Тим більше я зараз на групі, в мене було 3 складних операції, і мене ці гроші не помішають. За нашими уявленнями, вирішення саме таких конфліктів – сфера діяльності профспілок. Жорстка експлуатація, тривалий робочий день, низька заробітна плата, матеріальна незабезпеченість, відсутність елементарної охорони праці, високий процент травматизму і смертності, складні житлово-побутові умови, відсутність медичної допомоги – таким було життя працівників того часу, коли зароджувалися перші професійні спілки. До того ж, політично безправні, позбавлені свободи слова, зборів, союзів, недоторканості особистості та майна. Тож конче необхідно було якось захищатись, а значить об'єднуватись. З тих пір в усьому світі спілки – основа громадського суспільства та взаємовигідної співпраці між роботодавцем та працівником. Профспілки, як і багато чого іншого, явище в Україні відносно нове. В порівнянні з тою ж Європою, наприклад, англійці ще наприкінці 18 століття почали боротися за свої права. З перемінним успіхом, звичайно. Та все ж. В Російській імперії зачатки профспілкового руху зародилися на початку 20 століття, а каталізатором тому послугували дві відомі революції. Адже головне завдання профспілок – представляти інтереси і захищати права робітників найманої праці. Тож, коли у 1917 році робітничо-селянська партія прийшла до влади, допомога профспілки стала вже непотрібною. І влада спробувала знищити таку вагому конкуренцію, чи хоча б підкорити її. Врешті-решт, з цим завданням радянська держава успішно впоралася. Наскрізь бюрократизовані, підконтрольні владі, радянські профспілки були могутньою силою, адже в їх руках концентрувалися широкі повноваження і чималі кошти. Розподіл квартир і машин, безкоштовні путівки до санаторіїв чи туристичні маршрути за кордон, навіть залагодження сімейних стосунків і характеристика з місця роботи – все це було в руках всемогутнього профкому. І лише з розпадом СРСР почалася нова історія профспілкового руху України. Нестабільна політична та економічна ситуація в державі створили суперечливі умови, за яких виникло кілька об'єднань профспілок. Цю мережу можна умовно поділити на старі профспілки, вільні профспілки та жовті профспілки, які створюються роботодавцями. Тож на сьогодні маємо біля 20 незалежних профспілок, кілька десятків мілких галузевих і велике професійне об'єднання – Федерацію профспілок України. ФПУ є правонаступницею радянського спадку, враховуючи й майно, користується політичною підтримкою і є учасницею міжнародних профспілкових рухів. Решта об'єднань позиціонують себе як незалежні, вільні від політичних та корупційних інтересів, прозорі у фінансовій діяльності. В деяких випадках замість співпраці та спільної боротьби за права працівників вони змушені з тих чи інших причин конкурувати між собою. Можливо, і в цій ситуації варто шукати позитив, як кажуть, на те й щука в озері, щоб карась не дрімав. Ось такий короткий екскурс в історію профспілкового руху ми зробили. Отже, як розібратися у кольорах профспілкових рухів чи профспілок, які сьогодні існують в Україні, в чому їх відмінність? Ну і врешті-решт головне питання, коли, яке задавав, мабуть, собі, якщо не іншому, кожен член профспілки. Куди йдуть гроші? Тобто всі ми їх справно сплачуємо. Решта, як все вирішується, решта питань. Хто може гарантовано, надійно захистити працівника, найманого працівника? Про роль профспілок можна ілюструвати ще одним фактом. З радянської доби дружина чоловіку що говорила в разі певних конфліктів, сімейних навіть. Завтра піду в профспілки. Партком казав. Ну,
І в партком теж. В профком. Але в профспілки теж заходили, тому що це путівка, тому що це надбавка, тому що це ще якісь пільги, можливо. Отже, про українські профспілки говоримо сьогодні з наступними учасниками. Сергій Юрійович Петров, голова Федерації профспілок Кіровоградської області. Добрий вечір. Доброго вечора. Володимир Васильович Фундовний, голова Кіровоградської міської організації, а ось увага, вільної профспілки освіти та науки України. Добрий вечір. Добрий вечір. Віталій Васильович Махінько, голова Незалежної профспілки «Трудова солідарність». Вітаю. Добрий вечір. Микола Олексійович Рішняк, начальник обласного відділення Національної служби посередництва і примирення. Ну, чому тут Микола Олексійович? На наше переконання, ця людина спілкується, мабуть, з усіма профспілками, які так взагалі існують чи існували, тому він може сказати про всіх як експерт. І з роботодавцями. Абсолютно. І з роботодавцями теж. Олена Валентинівна Надутенко, голова спілки малого та середнього підприємництва Кіровоградської області. Добрий вечір. Добре. Начебто спілка малого та середнього підприємництва, але за великим рахунком це теж своєрідна профспілка. Тобто ви захищаєте працівників малого та середнього бізнесу. І Микола Іванович Махіня, член правління об'єднання організації роботодавців України у Кіровоградській області, називається організація співробітництво, керівник центру підготовки кадрів «Кредо». Добрий вечір. Добрий вечір. І на гостьовому секторі у нас три жінки, вони представляють первинні, ні, не первинні, районні організації профспілкові, галузеві, так? Я не буду вас зараз називати, але ви обов'язково отримаєте слово. Це районна і обласна ланка. Да, да, да. Первинна, районна і обласна. Але структура. Але всі ці представники, вони Федерації профспілок області. Так. Давайте ось про що почнемо. Фактично, ну, от у нас у кріслах три представники, три учасники представляють різні профспілки. Від традиційних, вільних і, ну, можна сказати, жовтих. Тобто ділять ще й так називають. Тобто ті, які створюються самими роботодавцями. Можливо, я помиляюсь. Сергійович, ви єдині, головні і безальтернативні. Ну, життя доводить, що альтернатива з'являється, але, можливо, це лише форма. Фактично, профспілка була, є і буде в вашому обличчі представляти інтереси і захищати інтереси робітників. Дійсно, Федерація профспілок області – найбільша громадська організація на теренах області. Вона сьогодні налічує близько 125 тисяч членів профспілок. Це 16 обласних організацій профспілок, це близько 2 тисяч первинних профспілкових організацій. І що дуже приємно мені констатувати, що з цих 125 тисяч третина – це є молодь до 35 років. Це говоримо про те, що таке профспілка користується попитом і повагою у нашої молоді. Це важливо. Наступне – те, що профспілкові організації наші базуються на сьогоднішніх законодавчих нормах і законах. Закон про профспілки, закон про колективні договори, закон Трудовий кодекс і, звичайно, сьогодні новий закон про соціальний діалог. Саме завдяки цьому закону наша Федерація профспілок області і всі членські організації, які входять до Федерації, підтвердили репрезентативність. Тобто вони є сьогодні легітимними, які вступають в колективні переговори, в діалог з владою, органами місцевого самоврядування, з іншими громадськими організаціями, роботодавцями. Тобто на законній підставі представляють інтереси кожного члена профспілки. Уявіть собі, що сьогодні не існує профспілки, вашої профспілки. Як би змінилося життя працівників освіти, я не знаю, там, робітників там заводу «Червона зірка»? Зрозуміло. Фактично ми базуємося, в чому, значить, основний інструмент, це без сумніву, колективний договір. І в цьому колективному договорі є те, що плюси нашої структури в тому, що ми обов'язково базуємося на галузевій генеральній угоді вищостоящих рівнів. Тобто все, що забито там, є обов'язковим для кожного колективного договору. Більш того, ми сьогодні говоримо навіть про вище, з чим законодавчо передбачені норми. Це соціальний пакет, який сьогодні є в наших колективних договорах. І є чіткі приклади цьому. Скажімо, кожен член профспілки по колективному договору має соціального пакету від 250 гривень приблизно, такі в нас є, так сказати, розрахунки за колективний договор, і аж до 1500 гривень. Це те, що вище законодавчо передбачено, ми добилися і змогли реалізувати для кожного члена профспілки. Чому існують решта, виникли інші профспілкові рухи? Ну, от, наприклад, і ту, яку представляє Володимир Васильович і Віталій. Звідки?
Яка причина? Альтернативні інші профспілки, без сумніву, мають право на життя. Більш того, ми готові співпрацювати з цими організаціями за декількох умов. Перш всього, що це повинні бути не просто зареєстровані, а в нас часто є таке зареєстрована профспілка, чи профспілкова організація, чи профоб'єднання, за нею не стоять люди. Немає ні людей, ні трудових колективів. Це, як правило, на угоду або політичному якомусь ситуації, чи політичній партії, чи якомусь власнику, якому цікаво мати так називаємо профспілку і ці кошти пускати не на користь людини праці, а собі там вирішення своїх якихось питань. То головне, це що є трудові колективи. Друга умова, при якій ми готові співпрацювати, це підтвердження репрезентативності. І третя, не просто лозунги, які сьогодні дуже багато, так як виходять, ви знаєте, політичні партії, щось обіцяють, а фактично нічого не роблять. Так, є інші профспілки, які виходять, щось обіцяють вище того, що вони можуть зробити, в ітогі нічого не роблять. Ми готові працювати з тими організаціями, які конкретно взяли зобов'язання і їх реалізували. І ми готові іти спільно, вирішувати любі питання, будь-то на рівні області територіальна угода. До речі, в нас сьогодні є, де ми вирішуємо питання зайнятості, заробітної плати, охорони праці. І все це в нас передбачено, де чітко влада і роботодавець сьогодні гарантує нам виконання. Тим не менше, Володимир Васильович Фундовний 20 років тому створив вільну профспілку працівників освіти. Тобто давно-давно. Знаєте, 20 або трошки менше років, це було абсолютно, мабуть, що логічно, зважаючи на ті буремні, зважаючи на сьогодні не дуже буремні часи. Тим не менше, у вас сьогодні не виникає бажання згорнути діяльність? Та й взагалі, як ви пояснюєте пану Петрову вашу сьогодні присутність в області? Ви фактично відібрали електорат у пані Скалько, наприклад, яка очолює обласний осередок профспілки працівників освіти. Десь це правда, звичайно. Хоча, коли ми працювали разом із Сергієм Юрійовичем, із Світланою Леонідовною, то, в принципі, в нас були і одна ціль, і одна мета, і... просто так сталося, що коли треба було, наприклад, створити всеукраїнський страйк, то це був Кіровоград, це був Крим, це була там Івано-Франківськ, але ні область, ні нас не підтримували. Тобто були такі різнобіжності у намірах і в діях. Так же само в Кіровограді, коли ми боролися і так далі. Тобто хтось підтримував, хтось не підтримував. І коли ми запропонували ЦК профспілки створити таку організацію, як Асоціація профспілок міст України освітянських, то нам було просто відмовлено, і в 2003 році ми створили вільну профспілку. Як сьогодні взагалі ви, чи співіснуєте, чи притинаються ваші інтереси? Тобто, я не знаю, є наприклад, там навчальний заклад, є традиційна профспілка, туди заходите і ви, і кажете, шановні, вони не такі, ідіть до нас. Тобто профспілка без членів профспілки – це, справді, не потрібна річ. Ніколи так не говорив, не говорю. І я думаю, що покамість буду працювати в профспілках, ніколи так говорити не буду. Я роблю роботу, люди бачать нашу роботу і роблять вибір. То, як поступають з нами, то інша справа. Але ми ніколи не йшли в чуже корито і не забрали звідти ні їжу, ні тих, хто там їсть. Розумієте? Платять членські внески? Звичайно. Який розмір цих внесків? Крім того, що я голова Кіровоградської міської організації вільної профспілки, я ще голова вільної профспілки освіти і науки України. Просто я там на громадських засадах, тому що профспілка не така велика, як би можна було працювати і сидіти на внесках. Була, звичайно, велика, в зв'язку з тим, що отакі у нас закони вступили в дію, як закон про соціальний діалог, де є 5, 6, 7 статті, де говориться про репрезентативність і так далі. Тобто це штучно було створено для того, щоб такі профспілки, як Конфедерацію профспілок, частину, вільну профспілку освітян, зробити не конкурентно здатною. Пояснюєте людям, що як ви захищаєте їх інтереси? У нас захист, що в нас, що в традиційних профспілках. Я вибачаюся, нікого не хочу... просто, щоб якось розділяти в тих профспілках, які залишились з радянського часу, Федерації профспілок і так далі, що в вільних профспілках засоби боротьби одні й ті самі. Тобто у нас є колективний договір, у нас є статут, у нас є договори якісь, у нас є суди, у нас є такі самі права, як і у них, і вони, я так думаю, роблять те саме, що і ми. Просто хтось робить так, хтось робить по-іншому.
Світлана Леонідівна Скалько, голова обласної організації профспілки працівників освіти та науки України. Скажіть, будь ласка, а яким чином виникає, ну, уявімо, умовний навчальний заклад, трудовий колектив. Там є члени профспілки як вашої, так і пана Фундовного. А у разі цього конфлікту члени профспілок однієї і іншої одним фронтом виступають, чи хто організував акцію протесту, то і виходить, а хто не підтримав, то... Яким чином ви співіснуєте? Я просто хочу повернутися до того, що, мабуть, сьогодні не треба робити екскурс в далеке минуле, тому що закон про професійні спілки прийнятий в незалежній Україні і діють профспілки на підставі цього закону. Всі наші профспілки в Україні, які очолюються центральними комітетами, переглянули свої статути, привели відповідність до закону про професійні спілки сучасного закону незалежної України. Тому немає зараз тих профспілок, що десь, ну, ніби як нафталіном, тобто це українські тих часів. Всі українські, всі осучаснені, всі працюють під одним законом. Ну, щодо того, що все-таки люди різні і різні вподобання, і право вибору є у людей – хіба скажеш, що якщо є право вибору, ти вибрав те, що треба. Ти можеш міг скористуватись правом, але вибрав, може, не завжди те, що треба. Але право це є, ми повинні поважати. Люди вибирають, що їм потрібно. 10 років тому назад створилася міська організація, Володимир Васильович про це сказав, у місті Кіровограді є така організація. Вам це заважає? Чи вам це допомагає? Нам це не заважає. Навпаки, в нас є дві організації. Є з нашої профспілки, всеукраїнської. У нас профспілка найбільша в Україні освітянська, понад 2 мільйони членів профспілки. Із них у складі її є міська організація профспілки, Кіровоградська міська організація профспілки працівників освіти і науки України. Скільки у вас членів профспілок по місту? Кіровограді? Да. Ну, десь 3,5-3,700. Ну, це багато, погодьтесь. А взагалі у нас освітян скільки? Ну, більше 5 тисяч. Тобто половина у вільній майже половина в тій профспілці. Ну, це багато. Я не знаю. Багато, потужна. Наша профспілка дуже потужна і дуже конкретно вирішує питання. Хоч і деякі питання загальні, але такі, що стосуються кожного члена профспілки. Тим не менше, в них більше половини працівників освіти. Як у нас 45 тисяч в області. А, ви маєте так на увазі обласну? А в Кіровограді половина в одній профспілці, половина в іншій профспілці. Але мова йде про те, що... Що стало причиною? От подумайте просто, поки що я задам питання пану Віталію. Що стало причиною, що половина працівників освіти пішла у вільну профспілку? Коли це сталося? Володимир Васильович очолював Кіровоградську міську організацію профспілки в складі нашої профспілки. Але потім вирішив створити свою профспілку. І оскільки він співпрацював з цими профспілковими організаціями, і вони його шанували і поважали як лідера, вони залишились з ним, а частина не захотіла виходити з нашої профспілки і залишилася в нашій профспілці. Ну, це право вибору, добровільне Дякую. Право Добре. Вибору людей. Віталію, ви новий гравець профспілкового руху в області. Трудова солідарність називається ваша профспілка. Чим зацікавив регіон взагалі? Що нового пропонуєте? Кому пропонуєте? Ну, на самом деле ми, скажем так, от я слышав Федерацию профсоюзов України, у нас, наверное, еще Советского Союза, с начала Советского Союза есть вильные профспілки 20 лет. Нашему профсоюзу скоро исполнится 5 лет изначально, да, мы по этим срокам новые и даже на территории Украины. Мы сейчас доросли до такого уровня, что расширяемся по Украине, открываем представительства. Вот дошли до Кировоградской области. На самом деле я хотел уже несколько лет открыть представительство в Кировоградской области. Я сам родом отсюда. Вот, и мне вот приятно, что наконец-то там за пару лет вот мне удалось, скажем так, сделать задуманное. Кто ваш потенциальный клиент? Ну, не те слово, це все ж таки, ну, бізнес. Ну, да, тим не менше, хто ваші потенційні члени профспілки? На самом деле, практически всі жителі області. Ми не ділимося по вот, отраслевому признаку, як многие. Да? Вот, ми, є таке слово, міжотраслевая профспілка, на самом деле, даже к нам оно не совсем подходит. У нас основное правило, да? Мы защищаем всех, кто к нам обращается.
Вот, мы не перебираем людей. Это наши, это не наши. Это в том профсоюзе, это в том профсоюзе были. Это на том предприятии работали, на этом и так далі. Тобто, да? Але для цього варто, потрібно, вірніше, бути членом вашої профспілки? Так, так, обов'язково, обов'язково. Тобто, людина повинна можна вступити. Бути членом профспілки традиційної, потім ще й вільною, а потім ще й вашою. Ну, це можна, але є, воно не заперечує, але є, якщо це в статуті прописано, є там ну, ограничення в статуті, так, якщо є ограничення в статуті, то тоді не можна так. От. А якщо ні, то да, звісно, чоловік може бути в 3-10 профсоюзах. Яким чином ви ну, намагатиметесь залучити першу, я не знаю, тисячу членів? До своєї профспілки? Ну, приміром. От, ми беремо, захищаємо людей, другі дивляться, звертаються до нас, просять нас захищати. На самом деле, ми ж всі, як говориться, живемо в цьому світі, в цій країні. Да? Ми ж розуміємо, що люди реально вони не захищені. Да? Они, их, к сожалению, да, можно говорить, какие у нас классный закон, у нас действительно классный закон, трудовой кодекс, шикарный закон, да, у нас хорошие там коллективные договора и так далее. Но реально, фактически, люди не защищены, да. Работодатель, директор, можно сказать так, пиши заявление по собственному желанию, с завтрашнего дня это уволят. Ну, почему? А пан Петров потом приходит и да? Говорит. Справа в тому, колективна угода. Звертаюся до Національної служби, посередньо примирення вирішуємо разом. Справа в тому, що, що людина йде, вона пише заяву, так, по собственному желанию, увольняется, потому что не верят, что местные профсоюзы их защитят, что правоохранительные органы защитят, что сама система сможет защитить. А чому вони мають вірити вам, що ви захистите? У нас є приклади. У нас є приклади. Ну, приклади є у всіх. Так? Но коли, наприклад, наш останній конфлікт, ми захищаємо преподавателя в Київському училищі ПТУ, коли преподаватель вийшов з місцевого профсоюзу, вступив до нас. Тому що місцевий по установке директора собирался проводить правком, на котором просто должны были рассмотреть и дать разрешение, чтобы уволить. Потому что местный правком, местное руководство профсоюзов, оно, как бы ни говорили, оно подконтрольно руководству, к сожалению. Это старая модель, она не действует. Это, я бы так назвал, некрасиво, но это тупиковое направление, тупиковое развитие профсоюзов. Вот. Дело в том, что как ни крути, но на местах профсоюзы, они зависимые, к сожалению. Вот. Независимых профсоюзов, их практически нет. Есть логика, погоджуется, пан Фундов. Вот. И поэтому, когда сидит член профкома, вот, допустим, там, если берем образование, там, завуч или учитель, да, преподаватель, его вызывает ректор, допустим, или ректор предприятия, ректор организации там, вуза, да, и говорит, значит, вот это нужно рассмотреть и уволить. Да. А зрозуміла логика. Скільки платить ваші члени профспілки? Який відсоток від зарплати? Так же сам, 1%. 1% від зарплати. В традиційній профспілці один, вільний один. Так. Микола Олексійович, що скажете? От, ми поки що не говорили про малий і середній бізнес. Тим не менше, це ось три такі структури профспілкові, які претендують саме на бюджетний сектор, на державні установи. На все. Я повинен сказати, з погляду, з точки зору посередника. Національна служба посередництва і примирення, і називає, сама назва говорить, посередники і примирителі. Да? І повинен сказати, трошки треба по-іншому дивитись на сьогоднішню профспілку. Вона не та, що була в Радянському Союзі. По-перше, давайте ми звернемося до 1998 року. Зрозумійте, чому я звертаюся до цього року. В 1998 році був прийнятий закон про порядок вирішення колективних трудових спорів. Ніхто не задумується, чому саме в цьому році був прийнятий закон. І чому саме в 1989 році був прийнятий закон про порядок рішення колективних трудових спорів в Совєтському Союзі. Чому? А тому, що саме в Радянському Союзі в 1989 році, а в Україні в 1998 був пік страйкового руху. І навіть Кіровоградська область була охоплена 110 страйками, в яких приймали участь 123 організації. І це сягало 20 тисяч учасників страйків. Розумієте? І я оці всі матеріали маючи і аналізуючи, я повинен сказати, да, в певній мірі
не тільки економічна проблема тоді була якби причиною цього всього. Причиною була і розгубленість профспілок. А причиною... сьогодні, як давайте ближче до сьогодення. Ні, так давайте ж я логічно, так еволюційно скажу. Да? І от, коли вже прийняли закон про порядок вирішення колективних трудових спорів, коли я пам'ятаю, значить, попав на цю посаду і почав свою роботу, спочатку задавали питання про спілки. А ви що, за нас будете виконувати? Було ж таке, було. Тобто дублюєте функцію? Так, далі. Управління праці задавало питання. Ви що, за нас? Я говорю, ні. У нас зовсім інша роль. Ми повинні сприяти поліпшенню трудових відносин, запобігати виникненню колективних трудових спорів, вирішувати спори цивілізованим шляхом, прогнозувати такі спори і, звичайно, вживати всі важелі правового характеру для того, щоб примирити сторони, схилити їх до діалогу. І тому я повинен сказати, що сьогодні профспілка не та, що була раніше. Якщо на початковому етапі в нас дуже багато було спорів, де інтереси найманих працівників у спорі представляли обрані найманими працівниками органи, то сьогодні я повинен сказати, навіть в минулому році у нас більше 70% це представлені профспілками. Тобто профспілка, первинна профспілка. До речі, якщо ми звернемося до закону про профспілки, гарантії їх діяльності, да? Там що є основою? Первинна профспілкова організація. І тому я десь не згоден з попереднім виступаючим щодо того, що ми одного висмикнемо і будемо ним займатися. Все-таки первинна профспілкова організація повинна бути ця така структура. Я навіть вам нагадаю таке... Тобто через призму колективу вирішується проблема, а не через одного представника цього колективу. Ви розумієте, в усьому світі така практика, в усіх розвинутих країнах. І тому тут більше треба апелювати до правосвідомості громадян. Треба займатися цими питаннями, що ми і робимо. Як ви пояснюєте факт, що у нас є кілька незалежних один від одного профспілки? Це дуже добре питання. Я вам повинен сказати так, що сьогодні поле діяльності для будь-кого в Кіровоградській області дуже широке. Тому що трошки більше 30% працюючих охоплені профспілковими організаціями. А всі інші 300 тисяч не охоплені. Будь ласка, працюйте. А знаєте, де ці 300 тисяч? Вони в малому і середньому бізнесі. Так, так, так. І, до речі... Нові підприємства, супермаркети. Я можу навіть таке сказати. От, коли сказали про одного, да? Є фізичні особи-підприємці. І закон дозволяє створювати в профспілку фізичних осіб-підприємців розособлених. Будь ласка. Це фронт роботи. Далі. Сьогодні в агропромисловому комплексі. Фермерські господарства. Ви знаєте, фермер сьогодні – це головна фігура на селі. Як він сказав, він і закон, він і виконує закон. Да? Будь ласка, є великий фронт роботи. Тобто, тут... А знаєте, з чого починав Віталій Махінько? Він починав, якщо я не помиляюсь, захисту саме найманих працівників, офіційно не оформлених на роботу. Віталій, так. Можливо, ви, знаєте, розпорушуєте сили? Ну, просто така думка в мене є. Можливо, варто все ж таки акцентуватися на цих людях, які є наймані працівниками неоформленими, неофіційними, неофіційно працюючими. Вже майже п'ятий рік, як ми працюємо, так, і п'ятий рік мене, скажімо так, нас питаються учити, що нам робити, чим нам займатися, скажімо так. Хто це робить? Постоянно всі. От ви не так робите, ви не туди дивитеся, вам потрібні от ці моменти і так далі. Я хочу сказати всім, ребята, да, ми захищаємо членів нашого профсоюзу, да, їхні інтереси. Незалежно від того, це один чоловік на підприємстві, да, чи це там зібрався весь колхоз, вступив к нам профсоюз. Якщо к нам вступив один преподаватель зі школи, да, і його з'їдає директор, потому что не захотел заниматься, скажем так, сбором благотворительных взносов в школу, да, то мы вступимся за него. И нам мнение всех остальных, честно говоря, да, нас интересует меньше всего. Мы защищаем людей, которые являются членами нашего профсоюза. Вот. У нас нет другой задачи там какое-то формировать общественное мнение, поднимать там культуру можно, и так далее. Можно, да? Извините, а можно пропозиция и питание? Так.
А чому у вас, скільки треба чоловік, щоб створити первинну профспілкову організацію? Скажіть, будь ласка. Ну, в законі не прописано мінімум. 2-3 чоловіки. Не прописано. Ні, є. Більше двох. Колектив більше двох. Да, будь ласка. Не прописано. Не прописано, так, так. Да. Так. Більше двох. Можливо, вони не ставлять за мету створювати первинні профспілкові організації. Так, справа в тому, що наш статус... Кожна людина приходить, так, записується, наш статус платить. І залишається первинна профспілкова організація. Ми не претендуємо. Нам іноді говорять, чому не хотіли стати всеукраїнським? Ребята, всеукраїнський статус, це просто, ідіть, я говорю, це просто понти. Да? По закону, реально захищати чоловіка, робочого, який працює на робочому місці, можуть тільки первинні профспілкові організації. Можна, конечно, ще, можна да. Ще. Да. Ми говоримо про спілкову організацію. Так. Що таке організація? Організація – це, як правило, структура. Так. А що таке структура? Це первинні ячейки, це елементи, які сукупно діють і мають якісь механізми управління і так далі. Тобто, ми, якщо говоримо про профспілку, то ми повинні говорити про те, який же механізм управління профспілкою і захисту. У вас мікрофон в руках, для цього вас не чути без мікрофону. Назва сама. Про що ми сьогодні говоримо? Про професійну спілку. В основі поняття лежить об'єднання за професією, об'єднання за трудовими інтересами, соціально-економічними інтересами, а не просто хто прийшов. Тобто вони просто обрали не ту назву для назви своєї організації. Ми, це не про спілка, тут спутані поняття, не може таку бути. Якщо ми сьогодні говоримо про професію... Можна я Світлану Леонідовну добавить в цьому питанні? Можна я почую Миколу Івановича? Ні, а в цьому питанні добавить. У нас програма скоро завершиться. Окремі категорії громадян є. Є окремі категорії громадян. Це прописано законом про порядок вирішення колективних трудових спорів. І отут уже інша справа, коли окремі категорії громадян по функціональному призначенню в трудовій діяльності. Микола Іванович, ви представляєте інтереси роботодавців в цьому питанні, ну, тут в питанні взаємостосунках із професійними спілками. З якою профспілкою легше всього працювати? Три гілки відокремлюємо сьогодні. Традиційні, вільні і, хай будуть незалежні. Тобто самостійні взагалі. Альтернативні. Альтернативні. Я вас понял. Вопрос, как я бы поставил. Дело в том, что мы, как объединение работодателей, я член правления, и я еще представляю союз предпринимателей, то есть, вот, как говорится, те люди, которые где-то не в союзах, это отдельный малый и средний бизнес. Я хочу сказать, что мы, объединение работодателей, мы работаем со всеми, и я не мог бы выделить, кто лучше, кто-то хуже. Почему? Потому что мы, как сторона социального диалога, мы будем использовать все возможности каждого профсоюза для того, чтобы совместными усилиями решить вопросы, которые возникают на предприятии. Потому что нельзя, что вот союз работодателей защищает работодателей, профсоюзы защищают, так сказать, наемных работников, вот, и наемный работник защищает сам себя. Ведь мы, в соответствии с законом, три, так сказать, партнера. Это работодатели, это профсоюзы и это найманные работники. А есть специфика у стосунках із профспілками на приватному підприємстві, у державній установі і взагалі, вибачте, на ринку європейській, якщо хочете? В обов'язковому порядку специфіка є завжди. Ось тут легше з ним працювати. Ну, звичайно, та профспілка, яка має досвід... Шестою, з якою може домовитись. Ну, маєте, слово «домовитись» я би так не ставив. Та профспілка, яка розуміє і слышить як роботодателя, так і наймного робітника. І тут я хочу знайти приклад, коли в нас була так звісна транспортна реформа в місті Кіровограді, коли ми зібралися в Домі профсоюзу, там чітко було вироблено профсоюзи, наймані робітники, роботодателі вирішували питання. Как идти вперед? Не кого-то защищать, а как сделать так, чтобы всем было нормально. И найманным работникам, и городу, и работодателям. То есть тут нельзя выбирать, кто лучше, кто хуже. Тут надо консенсусно вместе решить эти вопросы. Тем больше, вы не переконаете меня в том, что директор или власник приватного предприятия заинтересован в существовании, скажімо, традиційних профспілок чи ще якихось профспілок. Він створює власну профспілку. От, наприклад, він найме на роботу Віталія як голову профспілкового комітету, і це буде його власна профспілка. Помітьте правильно, що союз роботодателів для того і створюється, щоб в місті, от іменно в союзі,
решить вопросы развития, а те работодатели, которые, так сказать, немножко не понимают и хотят иметь карманные профсоюзы, немножко должны быть, знать свою направленность. И вот наш центр креда, где мы знаем, так сказать, программы, практически, где мы соединяем, чтобы работодатель и наемный работник совместными усилиями понимали, что прибыль нужна не только работодателю положить в карман, а чтобы это было обеспечено и семьи, и обеспечено жизнедеятельность семьи сегодня, работодателя. Вот только в консенсусе, вместе, общими усилиями это должны решить. Або хтось тут не розуміє. Відповідно до закону про профспілки, відповідно до міжнародних конвенцій, прийнятих Міжнародною організацією праці, так звана карманна профспілка, тобто профспілка залежна від роботодавця, фактично не може бути рахуватись профспілкою, яка захищає відповідно до законодавства. Відповідно конвенції працівників. Так, а фактично інакше. Хто визначати? Ну, це вже інша справа. Ось так. Я, хто буде визначати? Хто визначає? Олена Валентинівна, ми з вами уважно слухали всіх наших шановних чоловіків. Ну, давайте я почну з компліментів ваш бік. Ви зробили найвірніше. Ви не назвалися профспілкою, ви не назвалися там комітетом захисту інтересів, прав і так далі і тому подібне. Спілка малих та середніх підприємств. А фактично виконуєте ось ті самі функції. Вам теж сплачують внески так, члени вашої організації. Дійсно. І ви знаєте, і ті функції, які ми робимо, теж. Але я хочу звернутися, правильно сказала Світлана Леонідовна, що є професійні спілки, а ми – спілка підприємців. Хто входить в підприємці? І легкопромисловість, і виробництво, і аграрний всі. Сектор – всі. Тому я так думаю, що і мій колега, який рядом сидить, він неправильну форму вибрав назви. Тому що професійна спілка, а захищаються всі, вона не відповідає професійній діяльності. І там існують інші законодавчі бази, правда? Ми використовуємо всі бази, які захищають кого? В господарюючий об'єкт. Але у господарюючого об'єкта є найманий персонал, який є структурованим підрозділом його господарюючого об'єкту. Правда? І якщо немає взаєморозуміння між тим, хто заробляє йому гроші, і між хазяїном, то не буде і ефективності. Я хочу сказати пару компліментів дійсно нашій традиційній спілці, тому що ми з ними дійсно співпрацюємо постійно. Я сама бувша работник Госплана України в Кіровограді, і це ще з глибокого соціалізму наша спільна практика співпраці, вона йде. І я бачу, як реагує профспілка. Вона міняється, вона усовершенствується, кажуть на російському язикі. І вона приймає, я так думаю, дуже добрі і найкращі образ в неї вирисовується, тому що вона відповідає злобі дня. Яким чином? Дуже швидко чи ні? Це інша справа. Тому що ви самі розумієте, як менталітет міняти. Кожна людина менталітет, а це ціла структура. І під ними люди хто? Підневольні у кожного є хто? Мій роботодавець. Який сказав, голосуй так, або приходь, або завтра тебе вижену. І що він може зробити? Я з цього приводу хочу свою таку жаль висказати, що малий середній бізнес не має договорів, коло договорів. Ми з Сергієм Юрійовичем входимо в комісію облдержадміністрації з питань персоналу, там з перевірками їздимо по районам. То там немає, дійсно немає. Особливо це стосується аграріїв. Немає, вони не захищають свої права. Давайте говорити відверто. Малий середній бізнес буде в останній в тій черзі, яка стоїть на запису про спілки, в будь-які. Тому що у нас половина бізнесу в тіньовий обіг. Давайте спочатку знаєте, ці робочі Діма, місця, а потім будемо приводу, про спілки думати. Якщо дієва спілка, то їм не треба профспілки. Якщо дієва спілка, тому що дійсно ми співпрацюємо у тандемі. Є питання, які ми не володіємо, володіє спілка, ми звертаємося і ці питання вирішуємо. І так само ми допомагаємо у нашому тристоронній угоді, да, Сергій Юрійович? Ми підписали її, ми її дотримуємося. Я б хотів сказати, що тут ізначально ви представляєте роботодателів. Правильно? Здесь изначально конфликт интересов. Традиционный профсоюз, он должен защищать найманных работников, да, а вы защищаете работодателей, да. Ну, к сожалению, ну, тут изначально конфликт интересов тут нельзя. Тут, я выразила свою жаль, что будет... немає угоди, дійсно, між роботодавцем ну, угоди, і між людьми. Угоди, таке, я так. Хочу вас перебити і сказати, скажіть, будь ласка, а самі люди хочуть створювати цю угоду, колективну угоду? Ті, що працюють, спитайте у них.
Розумієте, справа, таке, справа ще раз, якщо на мою думку, справа не в колективній угоді. Да? Якщо ми беремо колективний договір, він практично там, на 90%, на 95% відповідає трудовому кодексу, в основному. Да? Возможно, возможно, какие-то отклонения. Да, должен, потому что, к сожалению, даже в государственных организациях он расходится. Да. Да, вот. Поэтому мы все говорим про опять про другое, про законы, вот у нас угоды, комиссии, мы смотрим и так далее и тому подобного. Слушайте, это все действительно классно и шикарно вот смотреть. Да? А вот пойти работнику на предприятие, можно кого-то встретить, да, и спросить, там, тебе платят за то, что ты перерабатываешь, да? Враховывают те годы. Да, тебе задерживают зарплату, да? Как с тобой общаются, да? Ты чувствуешь себя защищенным или нет? Ты уверен, что тебя завтра не выгонят и так далее, да? И он скажет... Можна скажу в цьому плані. Ви можете побоятися сказати. Я член двосторонньої соціально-економічної ради обласної. І Сергій Юрійович теж член обласної соціально-економічної ради. Так от я скажу, що ці всі питання, оцей комплекс питань, да, і гості досить питання, вони обговорюються на трьохсторонній раді. Для того і сідають за стіл переговорів влада, роботодавці або спілка роботодавців, профспілки, і домовляються, ви розумієте? І вже от в нашій області, якщо говорити так, досвід роботи соціально-економічної ради є накопичений достатній. І оці гострі питання всі, я не кажу, що вони моментально вирішуються. Ви знаєте, мановенням, як ото руки, нічого вирішити зразу неможливо. От, але все рівно постійне обговорення, далі якісь заходи вживаються і реалізуються, контролюються. І в кінці кінців ми приходимо до діалогу. Якщо навіть ви досягнете у разі цих перемовин, коли ви говорите, що ми сідаємо і обговорюємо, ви досягнете лише третини від 100% результату, тому що лише 30% є членами профспілок. Але стихійно це не повинно вирішувати. Діма, можна я одне слово скажу? Ви знаєте, це все мені нагадує про об'єднання в самому колективі. Воно нагадує самоврядування. Самоврядування населення, так? Якщо люди хочуть створити колектив і захищати свій, вони створять і зроблять. А якщо кожен собі і кожен за себе, не буде такого. І не буде ніколи договору, нічого. Хоч ви 300 разів, немає закону, який заставляє нашого роботодавця. А чого я сказав, що повинна бути організація, структурованість? А люди, люди, вони повинні бути за це. І вміти захищати, і найняти. Якщо ви юрист... Мати власне бажання, скажімо так. Тоді це буде профспілка дієва. Ви дуже добре говорите. От із-за цього я часто привожу приклад Радянського Союзу. І давайте, ну всі ми з того часу, давайте візьмемо хоч одне підприємство, одну школу, один завод, одну фабрику, де б не існувало, де б не працювала профспілка. Тобто не було такого. На сьогоднішній день, ну звичайно, ми не можемо створювати закони отут в цій кімнаті чи взагалі сама профспілка, але можемо рекомендувати. Тому от я б Миколі Івановичу задав таке питання. А Березкін входить до вас у вашу? Входить. Входить. А в його, на його підприємствах профспілки є? Є. На всіх? Ну... Але от, розумієте, Правильно сказав, а вони зацікавлені в цих профспілках? Ні, звичайно. В своїх. Да. А що таке профспілки на сьогоднішній день? Якщо взяти, то профспілки – це єдиний сьогодні орган, який може захистити працівника, людину найманої праці. Єдиний. Тому що, якщо на сьогоднішній день брати юридичні служби, то ми сьогодні бачимо, як ідуть. От у мене, наприклад, в Чаплинці членська організація звільнили із роботи голову керівника районної структури, начальника відділу освіти. Ми добилися, суд прийшов, людину поновили на роботі, а голова райдержадміністрації просто йому так захотілося. Взяв і звільнив знову. Він прийшов і каже, ну незаконно ж, ми теж звертаємося, говоримо. А він каже, ну хай іде судиться. Це Херсонська область. Тим не менше. Зняли голову районної адміністрації. Угу. А цю людину, да,
Чаплинського району. А цю людину так і не поновили на роботі. От вам просто, якщо на сьогоднішній день прокуратура на стороні роботодавця, юридичні служби на стороні роботодавця і єдина профспілка, яка може ще людину захистити, чи це традиційні профспілки, чи це вільні профспілки, чи це там інші профспілки. Хоча моя точка зору, їх не повинно бути 60, 80, їх повинно бути 2-3. Я вважаю, 2 достатньо. Отак, як є оті партії не в нас. Є правого направлення, є лівого направлення, є центристи ще. Тобто, якщо людина не хоче там, вона може там. Але проблема ще в чому? Що роботодавець разом з іншими структурами не має права давити. Тому що є 170 стаття Кримінального кодексу України, яка каже, за втручання і примушування і так далі в профспілки кримінальна відповідальність. І коли жодна стаття не жодного разу ця стаття не було. Бо тут ви прави. Шановні колеги, я думаю, що сьогодні в нас, як в профспілок, дуже багато є повноважень. На жаль, ми їх не використовуємо 100%. Більш того, дійсно, сьогодні, що говорить за вільну профспілку, нові профспілки, які утворюються, ми, які працюємо вже багато років, треба змінюватись. По-перше, людина пише заяву не в первинку, де вони потім роздають матеріальну допомогу там і так далі, і так далі. Людина повинна писати, і так є в європейських профспілках, профспілку, де чітко кошти йдуть, розподіляється львіна доля на те, щоб творити закони, на впливати на закони, щоб людині дали нормальну заробітну плату, створили умови праці, тоді їй не треба комунальні послуги вчителю чи медику на селі. Тоді ще якісь моменти, вона сама за свої кошти поїде оздоровитися. Оцей комплекс не треба. Але треба одне, чітко за закон, такі, як повинен за ними контроль. І друге, все-таки має бути певний фонд соціального захисту, страйковий фонд, де людина у випадку, коли ми можемо відстояти і повинні відстоювати свої права. Ми ж сьогодні виходимо на день, на два, все, ми закрились, бо далі людина не може захистити себе. Це ж не заважає вам зробити самим. Так, кожна профспілка може так зробити і так себе вести. Можемо, але, на жаль, сьогодні ще людина не дійшла своїм, скажімо, сознанням, як ми говоримо, до того, що ми повинні віддати кошти, але обов'язково мати контроль за своїми коштами. І тут сьогодні ми повинні об'єднатися. Я не можу не згадати, не назвати це слово. За моїм переконанням, це головна, одна з головних причин появи будь-яких альтернативних профспілок в сучасній Україні. Це слово «централізм» і «фонди». Чому, наприклад, виникла незалежна медіапрофспілка, тобто яка захищає журналістів? Та тільки з однієї простої причини. Вона виникла в той час, коли журналісти відчули гостру і нагальну потребу у захисті – фізичному, юридичному і будь-якому іншому. Ніхто не говорив, де моя путівка в Туапсе, розумієте, і де мої там нічні і добові, і ще якісь там. Тільки захист. І в цьому питанні, в цьому контексті, саме профспілка «Віталія» може мати перспективи. Тому що люди відчувають саме конкретної дії щодо конкретної проблеми. Їх не цікавить тристороння угода, колективний договір і так далі, і тому подібне. Як ви дивитесь на це? Рух коштів, знаєте, тобто сплачуємо, і де що? Я не знаю, скільки працюю, стільки член профспілки. Що, куди і для чого? Я, чесно кажучи, не володію інформацією. Значить, якщо ми, цього питання, що я сказав, то да, так. З цього питання. Дійсно, в нас є закони. Ми працюємо всі. І спілки, і об'єднання, і професійні спілки. Всі в одному законодавчому полі держави. Питання в ефективності. Наскільки з цього поля ми ефективно вирізняємо позиції і ставимо на службу людині. Від цього все залежить. І тому перспектива однієї чи іншої профспілки залежить від того, наскільки організовано, напрацьована сама система інструментарію. А це ці колдоговори. Через колдоговір кожна людина, бо зараз колдоговори... Вибачте, я вас переб'ю, на залишається 2 хвилини. Ну, які колективні договори? Зараз я вам скажу, читайте колдоговор нормальний. Там ви побачите графік чергувань. Знаєте, я не говорю про те, що виконуєте колдоговор, чи не виконуєте. На кожну людину розраховуєте. Перебивати мене. Питання в тому, чого хоче людина. Правильно. Працівник, журналіст, токар, слюсар. А ось, тому колдоговору переведіть, де чують цю людину, і вона розказує, питання. Що хоче. Сергій Юрійович, це... або щось треба робити, або хай всі існують, як хочуть, і живуть, як хочуть.
Ні-ні, достатньо сьогодні нормального колективного договору. Сьогодні переважна більшість людей погодились з тим, що це єдиний інструмент, через який людина може бути захищена. Але чітко, якщо воно базується в цілому по вертикалі в нашій державі. Є генеральна, де передбачено перший тарифний розряд, достатній прожитковий мінімум, який сьогодні немає. Оце задача сьогодні профспілок, плюс генеральну угоду. Трудовий кодекс має теж бути затверджений такий, як є. І сьогодні у вас, пан Віталій, є поле для роботи надзвичайно величезне. Ну, оті наші супермаркети, оті підприємства, які новостворені, в які ми теж хочемо зайти, допомогти, але нас не пускають. Ви, як молода, новстворена і можете, маєте свої інструменти чи бажання надзвичайне. Ви зайдіть, зробіть там профспілкову організацію, допоможіть не одній людині, а в цілому структурі. От є підприємство. Шановний, я вибачаюся. Ми супермаркет всім, зайшов, ми зробили всім... Ми всім не допомагаємо. Ми допомагаємо. Ви кажете професійно. Ми допомагаємо тільки членам нашої профспілки. Профспілка не благодійна організація. Ми не повинні всім допомогти. До речі, я коли їхав сьогодні в Кіровоград, я заїхав в АТБ Маркет в Знам'янки. Так, там був конфлікт, ми його вирішили. І ми працюємо по супермаркетам також. І я що хочу сказати, що ми будемо працювати по приватному сектору, і також ми будемо працювати і по державному, по комунальному сектору, по всім. Тому ми працюємо всюди. І я що хочу сказати, людина, вона не хоче читати закони, не хоче слухати там когось, як розказує, вона не хоче путівки насправді, да? Вони не хочуть подарки. Хоче, на номер. Ні, хоче, ну понімає, да, що да, подарки. Справа. Ми говоримо следующее, ребята, ми путівки не роздаємо, подарки не даємо. Но за кожного члена профсоюзу роботодателю можемо перегризти горло. О, ось я до чого веду, Сергій, я про це говорю, що вони, можливо, чесніше чинять із своїми членами профспілки, вони беруть той самий 1% від зарплати, але вони не обіцяють нічого. Ми не боремося за всіх, ми не боремося проти, ми боремося конкретно за одного чоловіка, один чоловік, 10 чоловік, 30 чоловік, 30 чоловік. От, защитили одного, другі увиділи. Вступает, кто-то боится вступить. Да, мне сегодня в АТБ Маркете сказали, знаете, тут боятся, потому что тут начальник безпеки ездит всех там, это как его, но... Пане Віталію, вибачте, от ви захистите 30-50 чоловік і не треба нікого агітувати. Ні Володимира Васильовича, ні в нашому об'єднанні. Так я маю в виду, не треба нікого до вас тягнути. Люди самі до вас підуть. А поки що не йдуть. Поки що не йдуть до вас. Чому? Чому? У нас в Кіровограді зараз є близько 50 людей. Мені кажется, що потрібно більше піарити такі речі. Ми, наприклад, сопредельно работаем, плечо к плечу, могли бы объединиться для защиты этих совместных усилий, объединять наши организации. Абсолютно. Да. Чтобы мы владели информацией друг о друге, правда? Можно еще одну такую реплику? 10 секунд, да. Да. Значит, мы не говорили про людский фактор и про лидера. Так вот я вам скажу, в одній галузі працюють декілька профспілок на одному рівні, наприклад, районні профспілки. І я це спостерігаю з точки зору Національної служби, коли вирішуємо спори, і зовсім різні результати навіть в кожному районі. Я не буду називати профспілку, просто ну, так треба. Да? От, але, тобто, тут залежить багато все і від лідера. Законодавча база одна та ж, люди ті ж самі, але результати різні. Звичайно. Надзвичайно цікаво мені, от сьогодні прийду у власну профспілку, запитаю, що я їм винен і що вони мені. Не знаю чому, чи почекаю, почитаю колективну угоду. Знаєте, насправді тут не орана нива тільки тому, я в черговий раз чіплюсь ту цифру 30%. Решта не члени профспілок. Висновок один, людям це не потрібно, або вони не вірять діючій системі. Одні мають працювати, щоб повірили, а інші відчути потребу у створенні первинної організації для того, щоб захищати власні інтереси. З одної сторони, а з другої сторони ще мішає колективний договір. Чому? Тому що там записано. Це ви вже між собою про колективний договір. Тому що там написано, що ти є членом профспілки, немає, але ти підпадаєш під дію колективного договору. Якщо профспілка добилась чогось, то це розповсюджується на всіх. Одним словом, хто хоче, той досягне певного результату. Дякую, що дивились. Давайте продовжимо після того, як ми завершимо. Хай щастить, до побачення.